В жахливий день біля Полтави від шведів щастя утекло, навкруг порубане, криваве, все військо Карлове лягло. Військова міць, воєнна слава, така ж, як ми, її раби, майнула до царя лукава і врятувався мур Москви. Такий від долі жереб впав, І Карло день і ніч тікав через поля, річки, діброви в чужих і власних краплях крові. За нього ж тисячі лягло. А й слова скарги не було. А як загинув кінь його, убитий кулею на полі, гієта дав йому свого, і вмер у русійській неволі. Та й цей скакун звалився з ніг, як чвалом кілька миль пробіг, і в пуші, в темній глушині, де навкруги ворожі чата вже розвели свої вогні, прийшлося Карлу ночувати. Чи ж це ті лаври той вінок воєнної потуги слави, що забирав останній сок з народів шведської держави, мов неживого під сосну, поклали короля до сну, тягуча ніч, холодний іни, гарячка ран, непевна путь йому заснути не дають, затерпло тіло, рани сині, та мужньо зносить володар від долі посланий удар. Юрба вождів, яка ж мала, за день ще більше поріділа. Ця ж рештка лицарів була, хоробра, вірна вже сиділа. Німа понура, й сумна круг короля і його коня. А поруч в лицарській юрбі, Мазепа стомлене собі, страви тверду постелю стели, Гетьман похмурий, і старий, і сам, як дуб той віковий, та спершу хоч стомив за дня. Козацький князь обтер коня, розгладив гриво, ноги хвіст, розпутав, розгруздав, обчист, послав йому трави та листу і тішився, що кари їсть. Цей кінь терплячий був на славу, на їжу й ложе не зважав, а все робив, як пан бажав. Кодлатий і кремезний зріст, палкий, не неначе біс. Він пана по татарськи ніс, на клич його бікцем приходив, усюди пана він знаходив цей кінь від смерку аж до дня. За паном біг, мов, козеня. І з цим опоравшись, гетьман на землю розіслав жупан, списа до дерева припер і взявся глянути тепер рушницю, чи вона як слід перенесла важкий похід. Аж потім славний ватажок добув торбинку боклажок клажок. Увесь убогий свій припас із карлом і всіма з почоту гостинно поділився він, з такою ж гідністю достоту, як на бенкеті дворянин. Король з усмішкою гіркою свою мізерну пайку взяв і, приховавши приступ болю, бадьоро голосно сказав У всіх із нашого гуртка, відважний дух. Тверда рука. Та хто в цей час маршів боїв балакав менше і більш зробив, ніж ти, Мазепо, на землі? Бо й скидську славу топчеш ти на ріках і просторах степу. О я, прокляв, сказав Мазепа ту школу, де я вчився їзди. А я б усе таки бажав відрік король, щоб ти сказав свою історію а чей? Під цю гутірку голосну я відпочину і засну, бо сон тепер найме очей. Для цього я вернутись рад, так років з п'ятдесят назад, Мені двадцятий рік минав, ще Казимір королював. Ян Казимір, шість років я був паш у того короля. Це був король учений сам, він зовсім був не пара вам, бо і не збирався воювати, щоб набувати чужих країн, а потім знову їх втрачати. Тож супокійно правив він, там був безжурний двір забав, Я знав там графа воєводу, славетнього старого роду, мов рудня він багатий був, а гордий, що й казать не треба, і на своє шляхетство дув, немов зійшов на землю з неба. Багатством родом та ім'ям рівнявся тільки королям, пишався, чванився, гордів, а врешті, наче в п'янім сні. Він славу та діла дідів попросту видав за свої. Інакше думала жона молодша щось за тридцять літ все важче зносила вона свою нудьгу і графів гніт. Після безплідного бажання, дурману сні, вагані мрій вона послала на прощання сльозу невинності свої, і мріяти очима стала варшавську молодь, танці, спів. Та часу слушного чекала, щоб холод серця хтось зогрів, щоб графа увінчать новим тітулом, що веде до неба. Навряд чи хтось пишався б ним, хоч заслужив його, як треба. Красунь, юнак, я був тоді. Тепер, коли вже сімдесятий мені минув, не гріх сказати, що в дні юнацтва золоті бувала. Кожного вельможу з мужів чи хлопців переможу, у всі привабні марноті. Та далі вже Терези стан, він наче й тут передо мною. Біжить до мене під каштан, в її очах був східний жар, Сусідство турків та татар змішало польську кров. Ті очі були чорніш цієї ночі, ще й з променем таким прекрасним, мов ніжний блиск молодика, глибокі і вогкі, як ріка, вони втопали в сяйві власні, в них море туги і вогню, мов очі мучениці жертви, що дивиться на блиск в раю. Я бачу скрізь її живою, а все-таки я не знайду ні барв, ні образів, ні слів, щоб змалювати ним оту, яку так палко я любив. І бачить радощі і в смерті, погідне і ясне чоло, мов літнє озеро було, що в ньому навіть сонце з неба милується само на себе. Ми бачились, ми зустрічались, а я дивився і зітхав, вона й слівцем не обізвалась, та відповідь її я мав. Є тисячі таких знаків, ми й описати їх не можемо. Рядками зрозумілих слів, хоч їх і чув, і бачив кожен, вони таємно з серця йдуть, хвилюють радощами грудь. Із обопільного стремління росте німе порозуміння, це несвідоме поєднання. І ми ніколи не збагнем, як раптом іскарка кохання шаленим вибухне вогнем. За нею стежив я здаля, зітхав, дививсь, і плакав я, аж доки нас удвох звели, і відтоді здибались ми без підозріння. Я мовчав, я тільки млів, не признавався, язик тремтливо завмирав, і голос на вуста зривався, аж доки не прийшла пора. Кохав, і я коханим був, та ви ще слабістю солодку, не відчували, так я чув. Ну що ж, то й я скінчу коротку свою поему, муки втіх, безглуздям ви назвали б їх. Кохав я і зазнав кохання, хоч і щаслива доля ця. А все ж кінець її страждання. Ми пота й бачились той час, як ми зустрілись перший раз, був повен туги і чекання. Не пам'ятаю днів, ночей нічого, тільки час, оцей повік не зможу я забуть. Я всю віддав би Україну, щоб пережить таку хвилину і знову тільки пажем будь, отим щасливим паничем із ніжним серцем та з мечем, без скарбу, крім дарів природи, здоров'я, юності та вроди. Ми нишком бачились, це здасться для декого потрійним щастям. Не знаю, я б життя віддав, щоб перед небом і землею я міг назвати її моєю. Я так то жив і сумував, що тільки змогу мав десь нишком бачитися з нею.